Всім вітання! Мій канал на 100 переглядів. Це максимально самоіронічне відео цього місяця, яке я підготував і яке я вже навіть записав, якщо ти бачиш це зараз на ютубі. Тому буду вдячний, якщо ти напишеш хоч якийсь коментар, якщо ти напишеш, як в тебе цей місяць, чи вдається тобі взагалі якось відпочити, чи в тебе повна дупа. Абсолютно нецікавий нікому місяць видався в мене. Я влаштувався на роботу, на якій мені платять $2000 в місяць. Хотів би сказати я, але цього разу це не так. Я насправді у них пройшов тестове завдання, попав на друге коло відбору і мені заплатили за 3 дні роботи 10 тисяч гривень. А сама вакансія за місяць повнувала від 80. З одної сторони, я би міг дуже сильно розчаруватися і сказати, як так? Але в принципі це досвід, який не забереш, досвід, який вже є. Сталося трошки цікавіше. Тому, якщо ти тут вперше, це балакаюча голова. Мене звати Максим. Ти на каналі про 3D та моделювання. І раз в місяць я роблю ось такий звіт того, що в мене відбулося. Це відео точно тобі принесе радість, тому що, послухавши мою історію, мій звіт місяця, ти скажеш, а в мене все набагато краще. У мене Lamborghini, в мене вілла на озері Комо, а от в тебе. Для таких людей, ну що ж, це відео може підняти тобі самооцінку, і для частини інших людей навпаки може бути сказати, от чувак, в тебе ще все нормально, от в мене то взагалі повна дупа. В будь-якому випадку, в тебе це відео має викликати якісь емоції, я тобі розповім про те, як я потрапив на концерт Rammstein AC/DC, але з маленьким нюансом. Також я розповім, як я знайшов роботу, майже знайшов роботу, як я знову потрапив в майже рабство 5/2, як я вагаюся, чи мені це треба. Тому, можливо, ти навіть зможеш мені дати якусь пораду, написати в коментарях. А ще я, напевно, буду переносити повністю цей формат балакаючої голови звідси кудись на сусідній канал. Теж напиши, як думаєш, треба ділити відео суто 3D і суто балакаюча голова, чи можна це все залишити в одному місці. Буду дуже вдячний. А чи не великий відсоток зараз ми там і перебуваємо в цьому місці? Чим корисно тобі буде відео? Якщо в тебе все набагато краще, ніж в мене, ти з радістю скажеш, оце класно, в мене Ламбо, БМВ, я живу на віллі, на Мальдівах і все в мене круто. Якщо в тебе гірше, ніж в мене, то напевно скажеш, чувак, ти ще не знаєш, як може бути. В принципі, я усвідомлюю всі ці ситуації, і якщо ти прийшов з цікавістю до 3D, це канал про 3D-моделювання, напевно, я закрию цей канал, і напевно, в майбутньому я створю новий канал, де буде просто моя балакаюча голова, а 3D я залишу лише на цьому. До речі, як тобі така ідея? Напиши, будь ласка, в коментарях. Знаєш, я вкотре переконався, що 3D не настільки вже й погана річ. Взагалі, якась додаткова навичка, яку ти знаєш, окрім своєї основної роботи, це класно. Вона, по-перше, може бути твоїм хобі, а по-друге, ти в майбутньому можеш хоча б вибрати. Наприклад, ти працюєш токарем, або ти працюєш кимось тим, хто має бути цілий день в офісі, і в тебе було хобі, з яким ти розбираєшся, ти знаєш основи, і тобі набагато простіше переключитися на цю нову роботу, і таким чином собі дні вже шукати якихось доходів. І ще круто, якщо вона має опцію роботи онлайн. Тому 3D-моделювання та 3D-візуалізацію не варто відкидувати, тому що це залишається потрібним, просто тобі варто вкластися в те, щоб твоя навичка була швидка, щоб ти набив собі руку і око, і тоді все в тебе вийде. А якщо раптом ти захочеш знайти людину, яка би могла тебе провести за руку по цим етапам, більше для новачків, то ти можеш звернутися до мене і, наприклад, набрати або написати мені в Telegram за цими контактами. А ми починаємо. Без зайвих подробиць. На Work.ua ти точно періодично будеш бачити вакансії, які будуть викликати в тебе захват, або нерозуміння, або просто сміх. На щастя, час від часу я закидую свою резюмешку, і час від часу я просто хочу звірятись по тому, що зараз відбувається на ринку, які вимоги від тебе треба, щоб успішно працювати. І так сталося з цією компанією, яка в першу чергу мене перевернула зарплатою. Я і не маю на даний момент зарплати, яка там перекриває $3000 або 2, але я стараюся не дивитись в ту зарплату, яка, наприклад, 25-30
30 тисяч гривень, тому що все-таки я вклав багато зусиль в навчання по 3D. Можливо, коли АІшка 100% забере, я не буду мати виходу, як не перевчитись на щось інше, наприклад, на зварщика, чи, наприклад, на якогось там радіомеханіка і займатися цим. Але поки АІшка 100% не добила сферу 3D, то я стараюся робити так, щоб зарплата хоча б було від 40 тисяч на ті вакансії, які пропонують. Але тут є правило, щоб тобі платив хтось 40 тисяч, на тобі мають заробляти хоча б 80. Тому що будь-який бізнес не хоче йти в мінус, і він хоче заробляти на тобі. Так сталося, що одна вакансія була, яка виходила з цих правил. Я раніше стикався з такими вакансіями. Типу, я знав, що в них можуть бути високі вимоги до кандидатів, а тим не менше, щоб потішити чи трохи занизити свою самооцінку, я вирішив пройти у них тестове завдання. Більше того, мені навіть здається, я просто зайшов, подивився на їхню вакансію, а потім їхній HR побачив те, що я дивився цю вакансію, і відповідно написав мені в Telegram, що хотіли б запропонувати мені вакансію. Так, у них зарплата справді стартувала від 70 тисяч. На якийсь перший період вони платили менше, звичайно, на тестовий місяць, але це все рівно було значно більше, ніж, наприклад, я там заробляв ще в травні-квітні місяці. Дякуючи Богу, там опинившись без стабільної роботи, підвернулося декілька замовлень, деякі я виконав успішно, за деякі мені соромно, тому що я їх не дозакрив, тому що гроші підзакінчувалися, я там зробив рішення піти на певний час попрацювати в ту сферу, яку я там лякав своїх студентів, казав, не йдіть туди. Тому, знову ж, як ми раніше говорили в таких схожих відео, ніколи не зарікайся, тому що ти не знаєш, де там опинишся, і там будь вдячний за те, що ти маєш. Так от, вакансію я перейшов тестово. Було те, що дуже важке, але там мала бути більше візуальна складова. Мені було цікаво, чи моя візуальна складова взагалі подобається людям, чи це вже не рівень і не варто навіть подаватись на вакансію, тому що треба собі знову оновити портфоліо. Тоді вже коли ти оновив портфоліо, ти знаєш, що твої роботи відповідають там 2026 року. Але, знаєш, моя робота сподобалась, і мене якраз запросили на другий тестовий період, який мав тривати тиждень, але сталося трохи по-іншому. І за декілька хвилин я тобі розповім чому. Мене додали в закриту групу Telegram, де був тімлід, де був якийсь дизайнер-кресляр, була інша якась дівчина, яку теж додали, яку я розумію, вона теж десь там пройшла тестова. А всього-навсього там, я думаю, нас було десь 150-200 чоловік. Бо ти знаєш, цей ефект на початку кар'єри молодих спеціалістів, які думають, що вони найкращі, найкрутіші спеціалісти. Бо зараз, коли там все здається легко, сучасна молодь не встидається називати себе найкращими, навіть не маючи того досвіду в 3 роки, і це пряма відсилка до такого ефекту Даннінга-Крюгера, який пояснює, що коли людина менш компетентна, їй здається, що вона дуже компетентна. Тому хто знає про це, з посмішкою це згадає. Так от, тиждень почався, видали перше завдання, і було трохи проблема, тому що там була частина роботи з меблями і фурнітурою, просто яку я ніколи раніше не бачив. Я звик до якихось ДСП плит 17, 19, якоїсь фурнітури Bloom і все. А це фурнітура виявилась трошки преміум сегменту. І ручки, які обшиті там натуральною шкірою, підсвітка. А в мене просто в кімнаті звичайні шафи ДСП-шті. В часи інтернету це, звичайно, покривається питання, але відповідно, коли ти починаєш шукати інформацію, ти починаєш виконувати це довше. І так, я успішно попрацював там аж 3 дні, і їм щось не сподобалось стосовно швидкості виконання завдання. Так, я спочатку переживав, що мені взагалі нічого не заплатять, і не відкладаючи довгий ящик, я перепитався, я передав свої реквізити на карту. В перших числах мені справді перерахували зароблену суму, і я був приємно вражений. Приємно, коли компанії навіть за якийсь невеликий проміжок часу, твого часу, який ти витратив, тому що я навіть записував, що я сидів 11 годин в день, і в мене потріскали капіляри в очах від того, що я дуже довго працював за комп'ютером. І я справді вклався, але поняття по виконанню швидкості в різних компаній різні. Ну, як пізніше згодом стало, що вакансія теж довший час висіла, вони справді шукали так званого супер
hero на цю посаду, і ця висока оплата, яку вони виставили, вона справді була правдивою, але на цю оплату вони відповідно хотіли свою людину. Вкотре підказує, що якщо ти будеш займатися 3D, в тебе точно знайдеться шанс, де вклинитись на якусь роботу. І попри те, що зараз трясеться монітор, це точно правда. Ось такий цікавий досвід з роботою в мене був цього місяця. Далі я розкажу про декілька ще не менш цікавих речей, тому дивись до кінця. На секунду зловив себе на думці, нафіга я це все роблю, але в принципі, якщо навіть 5 людей чи 1-2 це подивляться і якось захочуть змінити щось в своєму житті, то напевно це відео було не даремно записано, і якщо тебе заставиться, наприклад, там знову відкрити 3ds Max, я буду лише радий. А ми йдемо далі, і вкотре зрозумів та зловив себе на думці на тому, що речі стають дуже звичними, дуже швидко. Наприклад, зараз я розповідав про одну роботу, яка пов'язана з 3D-моделюванням, зовсім забув, що я вже з травня місяця працюю онлайн та викладаю AutoCAD в одній групі. Чи це легко? Напевно, швидше зовсім не легко, тому що паралельно я влаштувався на іншу роботу, яку я мушу ходити з 9 по 6. Але власник пішов на зустріч. Ці дні, коли мені потрібно уроки онлайн проводити, ми домовилися, що я зможу відходити. Ну і більш того, я ще... Правда, тут є інший нюанс, тому що за рахунок того, що я там проводжу дуже багато часу, я не можу підготувати матеріал. Так, це може бути з одної сторони, є такий собі закон Паркінсона, який стверджує те, що весь запланований час на роботу піде на цю роботу. І якщо ти там собі 3 дні ставиш, то ти точно будеш 2 дні прокрастинувати, а на 3-й день почнеш щось лише робити. І можливо питання тут не настільки в роботі, а питання в пріоритетності. З цим спробую розібратися. В принципі, викладати, пояснювати або щось вчити іншим людям, справді цікаво, але це насправді стає більш цікаво робити, коли ти отримуєш відповідні кошти від цього. Поки що мені подобаються лише індивідуальні уроки, якісь індивідуальні групи, і так можна зростати. А поки що цією групою я почав вже інтенсивніше готуватися, тому що бачу, що в мене виникли певні проблеми по якості навчання, і треба зараз це якось підкрутити і давати якусь цінність людям. Тому плюс один пункт, який я можу задати, який цього місяця був важливим. От гарно, коли в тебе в твоєму місяці є якісь речі, які ти можеш згадати і про які можна розповісти хоча б півгодини. Записуючи ці звіти місяця, я зрозумів, наскільки цінно мати ці спогади. Тому що поки я згадував, що ми разом з Людою з'їздили на рок-фестиваль Сила нації, я ще згадав, що ми класно посиділи на кріслах на річці, потрапили під дощ, я копався під дощем і ми їли суші. Непогано. Тому, якщо мій звіт перевищує 15 хвилин, це значить є про що розповісти. Впевнений, що, знову ж, когось це не вразить, але як мінімум в кінці року я буду мати що нарізати ці собі відео і подивитися, що я встиг чи чого досягнув. Так, звичайно, є декілька незакритих гештальтів, наприклад, взяти себе і інтегрувати в геймдев. Насправді, у 2021 році я встиг трохи попрацювати в ігровій індустрії, і я думаю, зараз дещо змінилось, тому що є багато людей, навіть десь на Ютубі, які кажуть, все, геймдев капець, тепер можна власноруч створити якусь гру і не мати якоїсь цілої команди. Та так говорили і про графічний дизайн, що він помре і всіх дизайнерів не потрібно буде. Тому я ще вірю в геймдев і в мене є ще плани туди себе занести. І висновок з цього всього, такої різної інформації, яку ти почув, що кожен момент є цінним, і якщо ти відкидаєш щось на потім, ти втрачаєш сьогодні, а це сьогодні ти вже якби не повернеш ніколи. І тому навіть ось ці вирощені кабачки, купання в річці під дощем, або якісь такі звичайні людські речі, та навіть не знаю, йти побухати з друзями і отримати класний момент від спілкування, це все цінно і треба мати до цього якусь регулярність. Бо, на жаль, якщо вертатися про якусь роботу, на більшості робіт, якщо ти не працюєш сам на себе, тебе немає незамінних людей.
тебе швидше всього замінять. Хіба ти приносиш хороші кошти і твої якісь унікальні навички всі бачать, і тоді тебе твоя якби цінність більша. Якщо ти середньостатистичний працівник, повір, таких знайдуться і тебе замітять. Ти весь цей час вкладався в щось інше і в щось чуже. І коли ти звільняєшся, ти нічого не маєш. А якщо ти вкладаєшся в себе, то значить з часом воно хоча б якось накопичується. Що думаєш про це? От кажи мені. Може я просто якусь фігню несу. Так виглядає Coca-Cola 0.